Добрий вечір. 19 година. Новини наживо. Та я їх ведуча Ліна Ященко. Підбиваємо підсумки дня і спочатку про головні теми коротко. У Сєвєродонецьку підприємці вимагають відкрити промислові ринки. Ми нічого не вимагаємо від влади, ми хочемо працювати. Рятувальники встановлюють причину пожежі у квартирі багатоповерхівки. Вона двері не могла відкрити і кричала, там жінка кричала. Ну а що, поки пожарка приїхала, і тоді вже ж її снявали по лестниці. Приїхав оформити український паспорт і залишився. Історія жителя Луганщини Станіслава Масендича. Я віжу своє будущее в Україні. Відкрити ринки промислових товарів вимагають підприємці у Сєвєродонецьку. Зранку під стінами міськради щодо цього питання провели мітинг. Які вимоги висувають, дізнавався Владислав Уколов. 10 ранку під стінами Сєвєродонецької міськради кілька десятків підприємців. Розповідають, чому зібралися. Тут зібралися люди в основному промислових товарів, тому що про нас ніде не йдеться мова, ні в яких постановах. Якщо постанова про продуктові агроринки дозволили відкрити, то дотримуючись санітарних норм. Про нас воно ніде не йдеться, і тому ми вийшли, тому що, я кажу, люди дуже багато вложили грошей, багато з кредитами. За словами Галини Алхімової, підприємці збирають підписи під листом до міськради. Ми нічого не вимагаємо від влади, ми хочемо працювати. Ми хочемо, щоб було дозволено відкрити промисловий ринок з дотримання санітарних норм. Ми готові виконувати ці норми. До мітингувальників вийшов заступник Сєвєродонецького міського голови Григорій Пригеба. Коли дозволять відкрити промислові ринки, точно сказати не може. Позиція міської влади сьогодні, коли йде чіткі строки на послаблення карантину, ми не можемо робити фольстарт і говорити, а ми вам всім розрішаємо. Тому що нас сьогодні перших, хто обвинить? Перша тут обласна прокуратура буде, тут буде з кабінету міністра, там ви знаєте, які можуть бути угрози. Давайте дождемося 11 числа. На позачерговому засіданні Кабміну прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що з 11 травня карантинні обмеження почнуть пом'якшувати. Необхідно буде провести комісії ТЕП і НС в областях, провести нашу національну комісію з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій і прийняти рішення в залежності від тої ситуації, яка буде на день 11 травня в тих трьох областях лідерах, прийняти рішення щодо запровадження окремих обмежень, карантинних обмежень для тих регіонів, де епідеміологічна ситуація відрізняється і є гіршою. За словами Дениса Шмигаля, з 11 травня дозволять працювати малому та середньому бізнесу, але за певних умов, які вже розроблені і будуть представлені Міністерством охорони здоров'я України. Владислав Уколов, Олександр Голєнко. Новини на Суспільному. У Маріуполі у Приморському районі водій вантажівки з напівпричепом врізався в опору електропередач. ДТП сталося сьогодні близько 3-ї години ночі на вулиці Флотській навпроти будинку 96, каже речниця патрульної поліції у Донецькій області Ольга Артюхова. Водій вантажного автомобілю дав з напівпричепом, не впорався з керуванням, не дотримався безпечної швидкості, через що з'їхав з проїзної частини та врізався спочатку в опору електропередач, потім продовжив свій рух і вже зупинився у дереві. Від удару автомобіль загубив свій вантаж, а саме сляб вагою близько 25 тонн. На щастя, обійшлося без потерпілих. Були ушкоджені лінії електропередач, асфальтове покриття, а також стовп та знаки зупинки. За словами речниці, водій чекає на засідання суду у Приморському районі. Наразі жителі вулиці, де сталося ДТП, та ще двох сусідніх залишилися без світла. На місці аварії працюють представники електричних мереж, встановлюють електроопору, ремонтують кабелі живлення, приєднують нові дроти. Повідомив головний інженер Андрій Чистяков. Опору зайняла півдня, після цього треба було розібрати зі старої опори, зняти ракурсу і, звісно, з'єднати провода, всі підняти з землі, з'єднати, подивитися, щоб виставити опору рівно. Це зайняло цілий день, чому? Тому що стара опора збита, порвалися провода, по всіх вулицях будуть людей світ до кінця дня сьогоднішнього.
будинок на вулиці Незалежності, що в Костянтинівці, цьогоріч не відремонтують. У міському бюджеті немає на це грошей, все через пандемію коронавірусу, каже заступник Костянтинівського міського голови Віктор Василенко. Будинку понад 80 років, по стінах пішли тріщини та рухнула стіна в підвалі. Жителі, зокрема Олександр Воронін, бояться обвалу. Подробиці далі. Со временем просели двутавры. Естественно, дом очень старой постройки, и весь этот наполнитель начал садиться вместе с двутавром. Все просевшее, это получается у нас пол первого этажа. Стеля тут обвалилася торік у квітні. У квартирах та під'їзді стіни вкриті тріщинами. Вони увеличуються, і штукатурка, і камешки якісь падають прямо вниз. Чому? Тому що ліва сторона здання, тобто бокова частина дому, вона відходить в сторону. Звісно, весна, почала таяти вода. Ґрунт м'якче став і тріщини увеличуються. У листопаді начальник Костянтинівського управління комунального господарства Дмитро Заварзін журналістам казав, що проєкт ремонту стелі в підвалі не узгоджений. Його запланували цьогоріч. Ми случайно узнали, що на сьогоднішній день проєкт вже готов, але 204 тисячі гривень у городських властей оплатити цей проєкт і роботу. Внедрить нет возможности. Почему? Потому что сумма очень большая и были большие расходы в связи с заболеванием коронавируса. Капітальний ремонт будинку, згідно проекту, буде коштувати близько 2 мільйонів гривень, каже заступник Костянтинівського міського голови Віктор Василенко. В связи с коронавирусом міський бюджет недополучає від 5 до 6 мільйонів щомісячно. Тому і происходит затримка з оплатою цього проекту. Отримання документів, проробку цих документів, але наші обіцянки виконуються і робота йде планово. Щодо фінансування, Василенко каже, будуть звертатися до голови Донецької облдержадміністрації Кириленка. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, новини на Суспільному. Рятувальники встановлюють причину пожежі, що сталося сьогодні близько 7 ранку на вулиці Лікарській у Краматорську. Під час займання всередині знаходилася жінка, яка наразі перебуває в лікарні. Подробиці далі. Сьогодні близько 7 ранку у цій квартирі сталася пожежа. Під час займання всередині знаходилася жінка. Вона встигла вибігти на балкон та покликати про допомогу. Вона двері не могла відкрити і кричала, там жінка відкричала. Ну а що, поки пожарка приїхала, і тоді вже ж її знявали по лісці. Рятувальники по автодрабині спустили жінку на землю та передали її працівникам швидкої медичної допомоги. Жінку було госпіталізовано. Рятувальники локалізували пожежу о 8 годині 10 хвилин та ліквідували о 8 годині 36 хвилин. У квартирі почорнілі стіни, обгорілі меблі та вибиті шибки. За словами сусіда знизу Андрія Соломко, це вже третя пожежа в цій квартирі за останній рік. Ну, вона так це саме підпалювала матрас, чи що вона там, чи прусакова натравила, чи я не знаю, що. Приїжджали дуже пожарні, викинули все. Пожарники тушили, у нас затопило залу, туалет, ванну, кухню, прихожу. Ну, повністю, все треба робити ремонт. Наразі жінка знаходиться у лікарні. Рятувальники встановлюють причини займання. Юлія Синельченко, Євген Єжов. Новини на Суспільному. 150 щеплень за тиждень зробили у Костянтинівській дитячій лікарні. Через карантин медики на місяць призупинили планову вакцинацію та не викликали пацієнтів до амбулаторії. Наразі роботи поновили. Подробиці далі. На вході до лікарні відвідувачам виміряють температуру. Якщо вона підвищена, хворих ізолюють в окремий кабінет, де їх огляне лікар. У день, коли у нас проводять ці щеплення або планові профілактичні огляди дітей перших 3 років життя, ми намагаємося виключити відвідування амбулаторії іншими відвідувачами і пацієнтами. Перш ніж приїхати до лікарні, батьки погоджують свій візит із педіатром, домовляються про день та час прийому. Батьки вже знають, що вони повинні приходити там, допустим, понедільник або вівторок з определеного часу. Діти приходять тільки на здоровий прийом, ну і робляться прививки, медосмотри. Ганна приїхала робити щеплення проти кору синові. Добиралися до лікарні самотужки. Добиралися машиною, постійно теж не наїздяюся. Во-первых, це перший
очередь для ребенка надо. У закладі також консультують дистанційно – телефоном або через інтернет. Протягом місяця планових щеплень не було, каже завідувачка дитячої амбулаторії. От приходить, допустим, мама з ребенком, і зразу вона попадає на контроль, температурний контроль. Обращається туди, міряється температура у ребенка, у мами. І в зависимості від того, з якою проблемою ребенок обратився, йдуть к своєму врачу по назначенню. В начале епідемії нужно прежде всего было добраться до амбулатории. Вот. Ну, этот вопрос как-то решался. Вообще-то не было никаких посещений вообще. У медпрацівників щотижня беруть зразки на COVID-19. Хворих серед персоналу лікарні не зафіксовано. Марія Грічко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. У Бахмуті сьогодні відкрили алею слави до 75-ї річниці перемоги у Другій світовій війні. Висадили яблуневий сад та встановили пам'ятний знак. Докладніше Вікторія Левчук розповість. Кам'яна брила у півметра завишки. На ній напис «Ніколи знову». Такий пам'ятний знак ветеранам Другої світової встановили на міській набережній. Через карантинні обмеження на відкриття зібралися не більше 10 людей. Прийшли ветерани, учасники бойових дій. Во славу тех, кто осуществил великую победу над фашизмом, мы сегодня чтим их память и делаем все необходимое, чтобы поколения знали и не допускали больше таких явлений в мире. Алею слави створили за ініціативи міськради. Яблуневий сад висадила місцева молодь, саджанці надали підприємці із громади. 75 яблунь роялті, які зараз розквітають дуже красивим червоними квітами. Сподіваємось, ця алея і це місце буде для нас знаковим. 75 дерев до 75-річчя перемоги – це другий пам'ятний знак на міській набережній. Ще один встановили на згадку про підпільника Олексія Сафронова. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному. Психологічну допомогу людям за 50 надають у Слов'янську. Проект під назвою «Здолаємо його разом» запустила громадська організація «Вік щастя» за підтримки ООН. З 1 травня відкрили гарячу телефонну лінію, пропонують звертатися людям, які відчувають напругу, тривожність і потребують психологічної підтримки. Також проводитимуть онлайн-лекції з психологами. Детальніше у сюжеті. Пенсіонер зі Слов'янська Володимир Мізін каже, дотримується правил карантину від його початку. На вулицю виходить за крайньої необхідності. Психологічно, звісно, на вулицю хочеться вийти і з дитином, і погуляти, тобто ще десь чимось займатися. Мої знайомі, багато теж спілкуються, стараємося за руку не здороватися. Страшно і усталі, чесно. Пенсіонери хоч пенсію отримують, а ті, хто без роботи залишився. Вообще тяжело. Аби підтримати людей похилого віку психологічно, голова фундації «Вік щастя» Наталя Бондаренко ініціювала проєкт. З 11 травня за підтримки ООН запускають онлайн-лекції з психології та конфліктології. Психологічна підтримка буде здійснюватися на онлайнових майданчиках, це буде платформа Zoom. Звісно, я навіть зараз хочу звернутися до онуків, до дітей, щоб допомогли людям, які живуть поряд з ними, людям старшого віку, долучитись до цих платформ. Буде рішатися така задача, такий вопрос, як допомагати людям уважительного возраста, которые находятся на карантине, сохранять психологическое здоровье, чувствовать уверенность, находить внутренние ресурсы. Зареєструватися та дізнатися розклад онлайн-лекцій можна на сторінці громадської організації у Facebook. Тут же розмістили телефон гарячої лінії, за яким надають психологічну допомогу. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Приїхав оформити український паспорт і залишився. Житель окупованого Луганська Станіслав Масендич у Лисичанську майже місяць. Через карантин зміг повернутися додому, а згодом передумав туди їхати. Які має плани на майбутнє, розпитували журналісти Суспільного. У цій орендованій однокімнатній квартирі Станіслав живе майже місяць. Хлопцю 19 років, приїхав з окупованого Луганська. Через карантин не зміг повернутися додому.
Я обращался в штаб ООС, объяснял им всю ситуацию, что, что я приехал в феврале месяце оформлять паспорт, в марте я его получил, но уже было поздно, так как границы уже были закрыты из-за карантина. Потом они как бы вроде как прочитали, но выслали мне ответ, что дождитесь, пока закончится весь карантин. Контрольний пункт в'їзду-виїзду Станиця Луганська працює в обмеженому режимі 16 березня. Перетнути лінію розмежування можуть лише люди, яким потрібна термінова операція або у кого померли родичі. Загалом пропуск через лінію розмежування припинений. Але за рішенням командуючого об'єднаних сил, за наявності критично важливих життєвих обставин, командуючий об'єднаних сил може прийняти рішення щодо пропуску певних категорій громадян через лінію розмежування у два боки. По допомогу Станіслав звернувся до управління соціального захисту. Там йому запропонували оформити довідку переселенця. Хай він пише заяву. До заяви прикладає всі документи, які в нього є. І у нас є час в термін 15 днів. Ми розглядаємо його заяву і видаємо рішення. Щомісячну виплату для переселенців хлопець планує витрачати на оренду квартири. Він надав копії підтверджуючих документів, які підтверджують його факт проживання станом на 2014 рік на території міста Луганська. За час перебування у Лисичанську отримав український паспорт. Цьогоріч планує поступати до Київського університету культури на журналіста. Я бачу своє майбутнє в Україні. Я попитався все-таки получить украинский паспорт, чтобы иметь в будущем доступ получить образование в Украине, закончить официальную школу и поступить в университет учиться. Для вступників з окупованих територій діє спрощена система вступу. Для того, щоб вступити по спрощеній системі через освітній центр Донбас Україна, вступник з окупованої території може не мати жодного документу, ні паспорту, ні сертифіката ЗНО, ні атестату. Якщо є український паспорт, то дуже добре. Наразі хлопець знайшов тимчасову роботу на желатиновому заводі у Лисичанську. Повертатися до окупованого Луганська, каже, більше не хоче. Владислав Уколов, Олександр Голєнко, Андрій Брігідір. Новини на Суспільному. На цьому на все. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Одразу після випуску дивіться прогноз погоди. А я з вами прощаюся. До завтра.